Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму ютуб-каналі Шаркус. І сьогодні ми поговоримо, я розкажу вам, як можна заробляти гроші в інтернеті, а точніше на криптовалюті. Ми будемо заробляти криптовалюту без наших вкладень в нашому телеграм-каналі. Попереднє відео, набрало, скажімо так, не велику кількість переглядів, але більшу кількість переглядів, ніж попереднє відео. Тому я вирішив, що цікавий вам заробіток на криптовалюті, і ми також сьогодні будемо заробляти на нашому телеграм-каналі абсолютно без наших вкладень. Якщо ви хочете слідкувати за новинами криптовалюти, якщо ви хочете безкоштовно получати криптовалюту, тобто будуть різноманітні аєродропи і так далі, підписуйтесь на даний телеграм-канал Infinity. Тут дуже багато новин, і ви можете також слідкувати за новинами криптовалюти і так далі. Тому кому цікаво, ссилочка в описі і в закріпленому коментарі. І давайте зразу ж таки перейдемо до нашого телеграм-каналу. Бачите, це є телеграм-бот. До речі, друзі, якщо ви ще не підписані на мій ютуб-канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Таким чином вам буде приходити сповіщення, що на моєму ютуб-каналі вийшла нова схема заробітку. І ви, звичайно, що можете перші переходити і заробляти разом зі мною. Дивіться, друзі, цей телеграм-бот є від українських хлопців, тобто вони мають свої телеграм-канали і створили такий телеграм-бот, де буде нам виплачувати гроші в криптовалюті. Зараз ми це все поговоримо, ссилочка в описі і в закріпленому коментарі, кому цікаво, можете переходити реєструватись на даному телеграм-боті. Все, що тут потрібно зробити, ви переходите по посилці, нажимаєте почати якби з ними розмову з цим ботом. Нам вибиває ось такий текст, де нам потрібно підписатися на ось ці три акаунти. Немає там багато акаунтів, там в деяких ботах є 10, а деколи і можливо і більше. Тільки три телеграм-акаунти, на які ми підписуємося, і ми будемо получати монетки. Давайте я просто нажимаю почати. Ой, так, я не підписався. Давайте я підпишуся на цих хлопців. Crypto.ua, далі ще підписуємося, і ще один підписуємося. Підписався на три телеграм-канали, нажимаю «Провірити». Так, ми бачимо, що я підписався, і все, я можу тепер получати ось такі монетки TVT. Давайте я нажимаю «Получити», все, мені нарахували ось такі 0,24 монетки TVT. Бот, друзі, ідентичний. Дивіться, ще я хочу сказати, з попереднього бота мені гроші ще не приходили. Пройшло вже скільки, 2 чи 3 дня, три дня точно не пройшло, але гроші ще не прийшли на мою біржу Binance. Можливо, я щось неправильно зробив, але пишуть підписники, що цей бот перестав платити. Тому вирішувати вам, чи тратити свій час, чи ні на ті боти. Ось, будь ласка, є бот. Вони працюють, давайте подивимося статистика. Вони працюють тільки 4 дня і вже всього закликано майже 8 тисяч користувачів в даному боті. Тільки за останні сутки сюди прийшло 4 тисячі, майже 4500 людей. Тобто бот на даний момент зараз є популярний, можна ним користуватися. Далі для того, щоб заробляти за допомогою нашої реферальної програми, все, друзі, ідентично. Ідентичний бот, який платить нам TVT. Ось, бачимо, нам потрібно нашу взяти реферальну ссилочку і розповсюджувати вашим друзям. Наприклад, якщо у вас є якась група в Тіктоці, чи у вас є група в Телеграм-каналі, немає різниці де, тобто ви можете розповсюджувати свою ссилку в Фейсбуці, будь-де, де у вас є якась ваша аудиторія, чи однокласники, чи колеги по роботі. Просто скидайте вашу ссилку і скажіть їм, що ви можете заробляти тут безкоштовні монетки TVT кожних півгодини. І, звичайно, що ви можете заробляти за допомогою ваших рефералів. Друзі, бачимо, для того, щоб вивести гроші, мінімалка тут складає зараз 5 TVT. Не так, як в попередньому 6 TVT, тут трошки менше. І бачимо, що в мене на балансі зараз 0,24 TVT. Ось такий простесенький бот, друзі, який вам платить за те, що ви просто кожних півгодини приходите і заробляєте ось такі монетки TVT. Звичайно, що вам потрібно просто підписатись на ось цих двох хлопців, плюс їхній, загальний телеграм-канал. Ось ви підписуєтесь і маєте безкоштовні монетки. Тому, кому цікаво, можете переходити, ссилочку в описі в закріпленому коментарі. Звичайно, що плюс заробляйте ще за допомогою вашої реферальної програмки. Я переходжу в головне меню. І давайте я нажму ще раз «Получити». Бачимо, що через 3 хвилини, через 27 хвилин я можу знову ж таки перейти і получати ось таку монетку TVT. Друзі, я думаю, що хлопці будуть оплачувати, вони працюють тільки недавно, почали працювати 4 дня, що я думаю, що даний бот буде виплачувати. Я слідкую за ними, тому будемо дивитися, і скільки цей бот пропрацює, обов'язково запишу відео, якщо, можливо, він призупинить свою роботу. Дякую за те, що ви дивились мене, кожному вдячний за те, що ви ставите лайки, ділитесь цим відео з друзями, ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал, і це максимально крута мотивація для мене, щоб кожного дня записувати ось такі схеми заробітку, шукати ось такі боти, де будете заробляти гроші від абсолютно без ваших вкладень на криптовалюті в даному випадку. Я буду завершувати, друзі. Всім пока, до наступного відео.